Бути чи не бути, в Івано-Франківську знову заговорили про вакцинацію. Щоправда, цього разу розповідати особливості імунізації місцевим лікарям та медсестрам приїхали експерти ЮНІСЕФ. Хоча на Прикарпатті від імунопрофілактики малюків відмовляються все рідше. За 2013 рік таких випадків нарахували трохи більше 3%. Вакцинують і здебільшого виключно за українським календарем. А він включає у себе захист лише від 10 інфекцій. Мотивації є абсолютно різні. Є чисто колективний імунітет. Одна мама не вакцинує. Значить, інша, друга і третя так само каже, що не буде вакцинуватися. Є старші, дуже багато слухають старших людей, коли побутує така думка, що ти виріс без вакцини, ці вакцини не потрібні твоїм дітям. Хоча застереження не працює, що наші діти живуть в абсолютно іншому світі, і вакцинація, як була потрібна колись, так само вона потрібна зараз. Український календар щеплень програє перед європейськими календарями щеплень, тому що там занесені, крім того, і вітряна віспа, і щеплення проти пневмококу, і щеплення проти ротавірусної інфекції. Тобто в світі дітки мають захисту значно більше. Певний відсоток батьків, кажуть експерти дитячого фонду ООН, таки вакцинують своїх дітей за кордоном. Практика позитивна, але породжує ще одну проблему для місцевого медперсоналу. Фахово роз'яснити, що це за щеплення та від яких інфекцій захищають. Тим паче, що сфера імунізації постійно розвивається, тож спеціальний тренінг зосередили передовсім на питанні комунікації. Появляются новые вакцины, появляются новые какие-то графики введения вакцин. И, безусловно, появляется масса новых аргументов для родителей, чтобы с ними говорить. Ну, как пример. Сейчас была ситуация, в которой в Израиле циркулировал вирус полиомиелита, очень страшный вирус, который может парализовать детей. В Израиле при этом все были привиты, поэтому никто не заболел, но вирус по территории циркулировал. И был большой риск завоза в Украину. Это достаточно, ну, ситуация необычная, безусловно, требует дополнительных об'яснені. Від ранку і до вечора напружений за графіком тренінг для прикарпатських медиків загалом триватиме 3 дні. Між тим, фахівці ЮНІСЕФ уже обіцяють і невдовзі нові зустрічі. От місцева команда імунологів та епідеміологів зобов'язалася і собі виховати тренерів, аби поширити корисну науку в районах.